Сьогодні у програмі. Заметені снігом дорожні знаки у Рівному можуть викликати аварійні ситуації. Чому деякі рівняни змушені жити у смороді і нечистотах? Дорожній знак «Проїзд заборонений» на вулиці Соборній встановлений незаконно. Календарна зима вже настала. Першим снігом вона нас вже випробувала, втім під час снігопадів аварійні ситуації можуть викликати не лише дороги, а й заліплені снігом світлофори і дорожні знаки. Завірюха, яка розпочалась минулого понеділка, за лічені хвилини зробила так, що дорожні знаки вкрились білою плівкою. Окрім слизьких доріг, для водіїв додалися ще суцільно білі вказівники. Таких знаків достатньо на вулиці Курчатова. Ну от дивіться, наприклад, цей знак. Можна тільки здогадуватися, що він забороняє, бо це буде, ну, напевне, обмежувальний знак. Чи це швидкість, чи це якась інша річ, зараз зрозуміти неможливо. І їдеш як в лотереї, або пан, або пропав, абсолютно не розуміючи, що правила дорожнього руху від тебе вимагають. Щоб дізнатися, як рухатись далі і не порушувати правила дорожнього руху, вмикаємо аварійку. Добре, що в багажнику знайшлась щітка. От бачите, виявилось, що це знак, який обмежує швидкість до 20 км на годину. Через те, що його не було видно, водії мали право їхати зі швидкістю 60 км на годину. Вважаючи, що попереду пішохідний перехід, не дай Боже, це могло би бути взагалі фатальним випадком. Їдемо далі. Вулиця Данила Галицького. Теж достатньо дорожніх знаків, про значення яких можна лише здогадуватись. Така ж ситуація на Льонокомбінатівській. Дорогою зустрічаємо патрульну машину працівників Державтоінспекції. Говорять, за чистку дорожніх знаків відповідає шляхово-експлуатаційне управління. А засніжені вказівники часто призводять до порушень водіями правил дорожнього руху. Люди через те, що заметені знаки, наприклад, водії вантажних автомобілів, заїжджають в місто, порушуючи правила дорожнього руху, тобто вони не бачать знак. Чистити їх повинні працівники ШЕО. Далі дорогою зустрічаємо і їх. Вулиця Костромська. Працівник шляхоексплуатаційного управління підтверджує, що ця робота у їх компетенції. Під дорогою то тільки ШЕО в місті. Далі перехрестя вулиць Київської і Данила Галицького. Ситуація така ж. Лише у центральній частині міста знаки чисті. 4 дні водії у Рівному навмання розрізняли дорожні знаки. За одну ніч сніг розтанув та полегшив роботу працівникам ШЕО. Втім, зима лише розпочалась. Синоптики обіцяють сніжну зиму, яка принесе ще чимало сюрпризів. Хочеться вірити, що вони будуть лише приємними. Більше 5 років мешканці будинку на вулиці Мельника, 2 живуть у смороді і нечистотах. У підвалі протікає каналізаційна труба. Мешканці скаржаться, що неприємний запах звідти доходить аж до 12-го поверху. У підвалі плаває ге. Ви всі зрозумієте, про що йде мова. Несправна каналізація, тривається вже біля 5 років. Я неодноразово особисто звертався як до начальника ЖЕКу номер 8, так і до головного інженера. Мені казали, добре, зробимо, і нічого не було зроблено, аж поки роки з півтора назад не поміняли якусь трубу, це все бачили. Але біля будинку проходити неможливо, постійний запах. Дітей во двор випустити не можна, в підвал люди не заходять, бо там по коліно отого самого ге. Під час спеки влітку біля будинку, говорять, взагалі неможливо знаходитись. 2 тижні тому у цьому підвалі викачали нечистоти, які тут збирались роками, розповідають мешканці. Та цього насправді недостатньо. Насправді це дуже, дуже добрий факт, але усуваються наслідки, а не причина. Бо щойно ми з вами бачили, що насправді вода там знову з'являється і тече каналізаційна труба. Згідно правил утримання будинків і прибудинкових територій, чітко вказано в додатку номер 3, що протікання каналізаційної труби має бути усунуто негайно. Можна воду викачувати щодня, але вода тече. Тому ми звертаємось до ЖКП, яке обслуговує даний будинок. Будь ласка, негайно усуньте протікання каналізаційної труби і, будь ласка, викачайте воду, почистіть цей підвал. Громадський контроль наполегливо звертатиметься до працівників ЖКП «Перспективне», які обслуговують цей будинок із самих початків, аби вони належним чином нарешті вирішили багаторічну проблему цих рівнян. На календарі вже 2 грудня почався Різдвяний піст. Давайте будемо багатшими не тільки духовно, але й наведемо порядок в таких місцях.
Вже майже два роки на вулиці Соборній у Рівному обмежений рух автомобільного транспорту. З 16 січня 2012 року рухатись з Соборної від перехрестя на вулиці Княгині Ольги до перехрестя на вулиці Дубенська має право громадський транспорт, таксисти і люди, які проживають та працюють тут. Через невдоволення водіїв та чималі корки на вулицях Степана Бандери та Млинівській трохи пізніше, вже у березні, рух центральною частиною міста дозволили вночі після 22 години і до 6 ранку. Втім, у квітні вправо дорожнього руху були внесені та затверджені Кабінетом міністрів України зміни, в результаті яких, виявляється, знак «Проїзд заборонений», як на Соборній, взагалі встановлений незаконно. Правила дорожнього руху чітко кажуть, що є два випадки. Перший, коли можна перекривати вулицю, встановлюючи такий знак. Перший – це пішохідна зона, другий – це якщо дорога аварійна і неможливо рухатися транспортним засобом по ній. Тому ми вирішили звернутися до прокурора, щоб він дав оцінку, чи законно встановлений цей знак. Водії запевняють, хоч за ці два роки звикли, закрита Соборна спричиняє чимало труднощів. Ну так труднощі є такі, от треба під'їхати до магазина, чи до нього під'їхати, а так можна ще нарушувати ці правила. Треба під'їхати до магазина, тут живуть родичі наші, і треба заїхати, заскочити. І у вас ховато трохи. А Млинівська, вона щоб була хоча б нормальна дорога, а вона тим більше, там, я не знаю, там потребує ремонту великого, вона там проїхати важко, і загружена дуже вона така, ну, важко для водіїв, я думаю. Тим часом активісти мають і свої рецепти, як зробити вулицю Соборну комфортною і для водіїв, і для пішоходів. Ми дуже багато маємо ділянок дороги на вулиці Соборна, де ми маємо дві полоси. Дві полоси в одну сторону у нас іде, і дві полоси йде в іншу сторону. Але через те, що на правій полосі, як в одну, так і в іншу сторону, надзвичайно часто є багато припаркованих машин, ми маємо фактично лише одну полосу для руху по вулиці Соборній. Через це дуже багато ускладнень. Наша пропозиція дуже проста. Давайте, якщо все-таки знак встановлений незаконно, давайте відкриємо Соборну, але чітко заборонимо зупинку і стоянку там, і тоді на оцій от полосі правій всі, за європейським стандартом можна було би зробити всю праву полосу, пофарбувати або просто виділити її лише для громадського транспорту. Тоді тролейбуси, маршрутки будуть рухатися лише по правій полосі, ліва полоса звільняється і таким чином можна було би розгрузити цю основну транспортну артерію міста. У попередніх програмах ми вже неодноразово розповідали про занедбану прибудинкову територію у самісінькому центрі міста за адресою проспект Миру, 9. Відсутність місць відпочинку обурювали мешканців будинку, а велике трухляве аварійне дерево, яке спиляли до половини, ще й лякало цих рівнян. Завдяки зверненням громадського контролю дерево таки спиляли. Декілька тижнів воно лежало на подвір'ї та врешті-решт його вивезли. І от нещодавно на цьому подвір'ї таки з'явились три лавиці. Тепер для того, щоб на подвір'ї могли відпочивати не лише дорослі, а й діти, чекаємо на встановлення працівниками ЖЕКу дитячого майданчика.